Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравончук. Наразі говоримо про таке. 21 листопада – День гідності та свободи, зокрема, до річниці Майдану, до Євромайдану. Сьогодні про це говоримо з Наталією Гейман, громадською активісткою ПТСу, та Віктором Романенко, учасником Революції Гідності. Я вас вітаю. Наталя, почнемо з вас. Вам слово. Хочеться почути ваші спогади. І ми знаємо, ви приготували вірш на цю тему. Дякую. Так. Якщо до спогадів, то, власне, початок Євромайдану, починався він як Євромайдан, це потім вже стала Революція Гідності. Я якраз зустріла в Києві на свій день народження. Я їхала десь в метро і прочитала повідомлення, оце відоме, про те, що збираємося з кавою і з бутербродами на Майдані. І я, власне, вийшла з метро для того, щоб подивитися, що відбувається. Тому що якось я випала там, з інформаційного поля на якийсь час, там і день народження, якісь там справи були. І, власне, от стояли під парасолями людей, можливо, там 15 на Майдані. Я долучилася, тобто там було цікаво, що відбувається. І перші якісь мої такі думки були про те, що насправді нічого з цього не вийде. Тобто якесь таке скептичне було ставлення про те, що добре, зараз постоять під парасолями, зараз там поп'ємо кави і розійдемося. Але вже 30 листопада, коли було побиття студентів, і показало, що от для мене особисто це була точка неповернення, коли було зрозуміло, що і кава, і парасоля, і парасолі, і бутерброди якраз були таким маленьким каталізатором, маленьким початком великої хвилі. Власне, це те, як для мене починався Майдан. Потім це було Дніпро, я була не часто в Дніпрі, я частіше була в Києві. Так сказати, щоб я була там надто активним, активною учасницею, то ні, це були якісь там перекази коштів, допомога там, продукти, якісь там ліки і так далі. Поїздки на Київ. Тому от якісь приблизно такі спогади. Але про те, що відбудеться далі, про те, що буде така запекла і гаряча кривава зима, то насправді я навіть не уявляла, що таке може статися. Багато було активістів з Дніпра, з нашої області. Було багато, насправді, в Києві був намет, тоді ще він називався Дніпропетровськ. І була Дніпропетровська сотня, там було багато моїх друзів. Це ми познайомилися вже потім, коли валили Леніна на площі. До того я цих людей не знала. Єдина знала Юлю Курочкіну, яку я бачила по телебаченню, то знала так, з телевізора. Але було багато людей, з якими потім нас звів впавший Ленін і відповідно потім російсько-українська війна. Що то подія у Дніпрі, у тодішньому Дніпропетровську? Ми знаємо, що тут теж були такі запеклі все ж сутички, і журналістів били, і активістів били. Як це було? Що пам'ятаєте? Я пам'ятаю сутичку 5 листопада на Європейській площі, коли я якраз йшла на Майдан, і коли Беркут просто нещадно розганяв людей, били і такі моторошні відчуття, коли ти йдеш по рідному місту, нічого поганого при цьому не робиш, а тебе просто беруть і не те, що принижують, тебе просто знищують. І я пам'ятаю, що люди насправді, якщо зараз, коли відбуваються події десь там в сусідній країні, або там в Білорусі, і коли люди просто піднімають руки і здаються, то от якраз згадуються події тоді в Дніпрі, коли реально не давали себе образити і стояли один за одного. Власне, в порівнянні з Білорусією, Україна в цьому плані перемогла, зробила справжню революцію. Однак Небесна Сотня, жертви, які ми будемо завжди пам'ятати. На вашу думку, чи воно того варте було? Знаєте, я коли до вас йшла, я думала, що ви мене запитаєте про це. Я думаю, пан Віктор погодиться зі мною, що якщо хоча б одна людина
пам'ятає, живе за, як прийнято, да, говорити, ідеалами Майдану, да, за тими негласними якимись принципами і правилами, за які боролися люди, то все було не дарма. Якщо хоча б один присутній тут пам'ятає і живе гідно по честі і по совісті, то все не дарма. Наталя, після такого перевороту в країні, чи стало вам легше дихати? Знаєте, людина, яка має свої власні принципи і ніколи не гнеться під когось іншого, завжди дихати легше. Коли ти говориш правду і робиш так, як ти відчуваєш, завжди дихати легше. А дихати стало... Дихати стало складніше, тому що дихається і за Небесну Сотню, і за тих хлопців і дівчат, які зараз гинуть на Донбасі. Чи їхню пам'ять належне пам'ятають у Дніпрі та Україні? Я зараз говорю про кримінальні справи, так? Про тих побитих та вбитих активістів. Це, я думаю, що пан Віктор краще відповість на це запитання. Давайте, пане Віктор. Так, доброго дня, дякую, що запросили. Дуже приємно, що після на 8-му річницю все-таки українці пам'ятають про ці речі, про 2004 рік. Це перш за все. Я вважаю, що це було початком всього. Ну, якщо ще далі, то можна сказати, революція на граніті. Але я, наприклад, усвідомив для себе, що немає іншого шляху, як шлях до незалежності, до заможності, до європейських стандартів. Саме коли я побачив, що Ющенко проти Януковича, треба щось робити. Треба допомагати, бо Янукович – це крок назад, це крок туди, в Таєжний Союз, до Росії, до агресора і так далі. Ми вже тоді вийшли, 2004-го, я приймав участь, може не настільки активну, бізнес, справи і так далі, але коли згадати 2013 рік, Революцію Гідності, Євромайдан в Дніпрі, тоді ви правильно сказали Дніпропетровську. Я б не сказав, що це був переворот. Переворот, слово хай буде переворот, але переворот нашої свідомості, переворот взагалі, да, нашого життєсприйняття. Ми зрозуміли, так, підожди. Ми йому, президенту Януковичу, за місяць почали збирати по Дніпру, ходили і збирали олівці, ручки студентів, ходили по інститутах. Слухайте, давайте зберемо, направимо президенту, бо він буде в Вільнюсі. Чи не дай Бог в нього щось там не запише, чи зламається, чи ще щось перестане писати ручка, давайте ми йому дамо 1000, мільйон олівців, щоб в нього, не дай Бог, не случило. Але він має підписати асоціацію з Європою. І коли 18 чи 19-го Азаров наголосив про те, що не буде підписана, а Янукович у Вільнюсі, Меркель і хтось там ще поряд стояв, сказав, ні, ми вирішили не підписувати, ну це вже було останньою краплею. От, і ми побачили, що ми пам'ятаємо саме журналісти, оце зроблю вам скоріше не комплімент, а фактична така згадка. Журналістами, які там були, я журналісти, там вони започаткували, один з них сказав, збираємося, так як сказала моя співрозмовниця, про теплі речі, чаї, кофеї, і пішли до стели Свободи на Майдан. Це 23 числа. Анічка, у нас відзначалось у 2013 році, був день пам'яті жертв Голодомору. Ми завжди виходимо, да, в цей день, але вранці, коли я проснувся, я переглянув новини і побачив, що в Харкові вже стоїть Майдан. В Києві зрозуміло, що вже повним ходом іде Майдан, ще якісь міста. І я сам для себе навіть ні з ким не спілкував, нічого не вигадував. Думаю, треба на цьому заході зараз запропонувати своїм побратимам, своїм патріотам, бо ми ж давно тут воюємо за наші ці речі українські з старожилами з 90-х років. Треба запропонувати, знайти місце. Ну, звісно, у нас місце було там пам'ятник Леніна, але сказали тоді, що пам'ятник Леніна – це не те місце, де ми маємо збиратись, давайте на Європейській площі. Євромайдан, Європейська площа. Там зберемось. І ми 23-го
якомусь кафе зібрались, вирішили і набросали, накидали такий собі план дій, коротенький, що робити, як робити. І 24-го, я чітко пам'ятаю, в перший день ми вийшли, розвісили всі свої постматеріали, все, що у нас було, і розпочали Майдан. Фактично, 24 листопада в Дніпрі, тоді Дніпропетровську, на Європейській площі, там ближче магазин Єва, там зупинки кінцеві, вулиця, не пам'ятаю. Ну, неважливо, через який термін був він вже масштабним. 24-го ми вийшли, нормально, багато людей зібралось, але неочікувано, багато не знали. Ми ночували там, нас охороняла тоді, здається, ще міліція. Бо у нас були такі повідомлення, що вже комусь там не подобається, десь на Московській, там вже якась компанія збирається, може прийдуть вас збити. Отака була повідомлення. І ми переночували, а 25-го ми знову прийшли. Ми вже придбали намети, необхідну апаратуру, вже такий більш масовий, вже розкидали, що ми там будемо 25-го. Але 25-го, да, ми всі пам'ятаємо. Організували, ми знаємо хто, тоді це був і Вілкул, і, не буду казати прямо там Янукович, але тут на місцях, здається, вони були і в ОДА 26 січня, саме вони там готували цих спортсменів, теж була подія. Ну, було побито тоді, розкидано, розтрощено, намети зламано, техніка, апаратура, я там побіг забрати там фотоапарат чи якийсь там ноутбук, хтось поклав в наметі, я ж бачу 30 чи 40 навіть якихось такої спортивної статури людей, отакою лавиною побігли на ці намети, отак все тріщить, я поліз туди, щоб це все забрати, трошки від них там захистити жінок, які також поважного віку там були. Ну, дісталося тоді декільком. Швиденько нас забрали. Причому дуже цікаво, що я пам'ятаю тих керівників поліції на той день. Перед цим саме нападом я телефонував їм всім. Вони були на зв'язку. Всім телефонував. Ніхто не брав трубку, ніхто нічого не відповідав. А питання в мене було лише одне. А куди пішла міліція? Ми бачимо, стоїть 30 молодиків. Спортивної статури, і вони щось до нас підбігали, і там кричали, і щось там нас лякали, і так далі, погрожували. А міліція просто завела свої авто і уїхала. Не було нікого. Була система, скажіть, щодо відповідальності тих молодиків за побиття. Чи відповіли ну, вони? У нас все вміють, цю бюрократію розтягнуть. Тоді на півроку тягали нас, напевно, тільки тягали, хто там приймав участь. Є багато відео. Ми повпізнавали всіх. Аня, вони стояли наступного дня, коли ми 26-го, все-таки не дивлячись ні на що, після побиття 25-го, да, заклеєними лейкопластирами обличчями, все-таки прийшли на Майдан. І люди, коли побачили, якщо 25-го нас там була сотня, то 26-го у нас там вже була тисяча. Тобто Дніпро тоді нам продемонстрував. Ми з вами, ми за європейський напрямок і так далі, і так далі. І саме я вважаю, що 26-го після оцих подій, ну, дякувати Вілкулу не будемо, але якби, да, не було би щастя, да нещастя, якби він не штовхнув, якби він не включив оцю кнопку під назвою здоровий глузд, відповідальність, а перш за все честь і гідність, було б складно. А так ми зразу всі кинулися в бой. І провели шикарний, просто багаточисельний мітинг 26-го. Визначились, знайшли штаб, обладнання і так далі. Трошечки там була фінансова допомога, але люди казали, навіть хтось там приніс російських рублів, не пам'ятаю скільки, каже, ось вам, будь ласка, от, придбайте собі озвучку, бо у нас мегафонівці були, гучномовці, не дуже. Ну от, я пам'ятаю саме так. Вікторе, на сьогодні так ці події 21 листопада безпосередньо називаються День Гідності та Свободи. Чи погоджуєтеся ви з цим, і як би ви їх назвали альтернативно? Ну, знаєте, краще, ніж назва честь, День Гідності і Свободи, честі, гідності, свободи, нічого не придумаєш і не потрібно придумувати. Я думаю, що ті події,
ті події. І події четвертого року. На сьогодні вже декому зрозуміло, як потрібно діяти і що, саме головне, що не потрібно робити. Це для влади. Так. Росія і так далі. Вони зрозуміли, що нація постала. Вона вже відбулась. Ось дивіться, четвертий, через майже 10 років ще один Майдан. Ми вже продемонстрували. Сотня людей, які залишили свої життя. До речі, перший було вбито на Інститутській, здається, Нігаяна, наш земляк Солонянського району. 22 січня перша смерть на Майдані було застрелено. Якраз 22-го, да, якраз 26-го, коли був напад на активістів обласної адміністрації, там влаштували тітушки. Тоді вже вони тітушками називались. Саме в цей день було поховання. Їздили на кладовище і ховали Нігаяна. То я готовий сказати, що честі і гідності ми продемонстрували не тільки всьому світу, а перш за все, оце головне, ми продемонстрували собі. Кожний собі продемонстрував. Якщо потрібно, візьмемось. І з кожної хвіртки, і з кожного балкона будемо відстрілюватись, але не поступимось. Ну така українська, да, душа, і ми от просто підтвердили, прийшов час, коли нове покоління, коли совок, коли радянські люди, дай їм Бог здоров'я, хай ще довше знаходяться серед нас, але вони з тими, да, викривлені, промитими, змінюється світ, перевернувся світ. Пані Наталю, що ви скажете, що ви думаєте про День гідності та свободи, і, будь ласка, прочитайте ваш вірш. Ну, насправді, День гідності і свободи, я дуже, дуже погоджуюся, що іншої назви і не потрібно. Єдине, що би хотілося, і не втратити цієї гідності і свободи, яка так нам складно дається. І дається вона із 91-го року, і по сьогодні ми це все здобуваємо і доводимо. І напевно потрібно доводити, да, що ми гідні жити в своїй країні, говорити своєю мовою і жити за своїми правилами і законами. І, власне, про це в мене і вірш. Про те, що на сьогодні ми час від часу забуваємо про якісь такі важливі речі, якраз про гідність, і більше думаємо про гречку. От. Ти мрієш про свободу і гармонію, про сяйво розуму і верховенство права. Та кому потрібна дев'ята симфонія, якщо ковбаса – то найвища правда? І кому здалась твоя мова немодна, генетичний код ідеї майданів, якщо ковбаса – то найвища свобода? Якщо вже звикли до ментальних кайданів. Можна мріяти вголос скільки завгодно, тільки битися в стіну – марна робота. Будувати країну складно, не модно, особливо якщо ковбаса – тут найвища свобода. Краще не говорити, а далі лупати. Краще грати Бетховена і вперто йти. Аби віру не втратити, не здичавіти, ковбаси не схотіти шляхом до мети. От, власне, Наталя, да, у мене мурахи. Я думаю, що у всіх присутніх в конференц-залі теж. Давайте послухаємо питання журналістів. Питання до обох спікерів. Скажіть, будь ласка, нагадайте усім, за що люди виходили на Майдан і чому усі, в тому числі чиновники, високопосадовці, чомусь забули про ці речі. Дуже коротко. Ні. За сьогодні, за майбутнє і за правду. Ну от, за гідність, за те, щоб називатися громадянином з країни, незалежної країни України. Так, дякую, дуже гарне запитання. Якщо б ми, пан Євген, з вами десь спілкувалися, то, напевно, до вечора. Але давайте розкриємо його буквально от тезово. Я хотів би сказати, ну, по-перше, всі зрозуміли, що в Таєжному Союзі нам робити немає чого. Це по-перше. Що російських дєбрях ми будемо крокувати тільки назад. Нам потрібні, ми європейська нація. І я завжди казав, ми маємо повернутися в свій дім, до своєї родини, до свого суспільства, до свого, да, природнього середовища, яке сьогодні називається Європа. До тих принципів, до того рівня життя.
А коли ми бачимо, що олівець не пише, зламався або ще щось, він не хоче підписувати, а це означає, що ми туди, що ми не підемо до кращого, до розвитку, до якихось перетворень на краще. Люди сказали, та ні, дай, у нас є свій голос. Ми тебе будемо, здається, переобирати через 2 роки, але ми не будемо чекати вибори. Давай ми тобі скажемо те, що записано в Конституції, що якщо ми наділили тебе владою, надали тобі повноваження, ми можемо тобі сказати і нагадати, слухай, ти трошки не так їх виконуєш, свої повноваження. Можете вбивати, можете бити, в реанімації, таке інше. Сотня людей віддали своє життя, але сьогодні все стало зрозуміло. А потім подивіться, що було 100 років назад. От просто історична подія, буквально от в ці дні в нас був Петлюра, Скоропадський, Вінниченко і так далі. Дуже багато людей, які зібралися в одному місці в Україні і не знайшли спільної мови. І кожен бачив себе кращим українцем, кращим патріотом. Але чомусь не сталося. І щоб цього не відбулося, давайте ми оберемо середовище, де ми раніше були, де ми керували фактично кожній монархії європейської країни присутні українське коріння. Тому ми будемо говорити, що це наш дім. Там наш дім. Хочете, підтягуйтесь там з тайги і будете жити, може, теж так. Я саме ще уточнення, чому, на вашу думку, так дуже довго розслідуються ці справи і ви них не покарано до сьогодні? Ну, бачите, я розумію, що до судів, до прокурорів, до поліції, але ваша думка? Ніхто, пане Євген, ж дорослі люди, ніхто не хоче відкривати ящик Пандори, ніхто не хоче. Бо якщо сьогодні наказати тих людей, які організували побиття 25-го, 26-го, то щось зміниться? І тоді будуть наказані ті люди, які наказували цих. Тобто ця наше керівництво, наша влада, наші можновладці, в них там якісь свої, напевно, закони. Погано, що вони не прислуховуються. І тому трапляються такі революції, тому трапляються такі події, які були 4-13 року. Не почули нас в кабінетах. Почуєте нас на вулиці, на майданах. Ми вийдемо, але ми скажемо так, що ви нас точно почуєте. Ну, от така от відповідь. Я думаю, що розслідуватися ці справи може колись і будуть. Ми досі не знаємо, чому поїхав Вінниченко і чому Скоропадський випустив Петлюру з тюрми, який зразу встав і поїхав у Білу Церкву, щоб звергнути Скоропадського. Розумієте, оце все, є там якісь догадки, є якісь там свідчення, але ми й досі не знаємо, а пройшло 100 років. Якось так утворено, цікаво. Ми маємо своє знати. Ось є учасники Майдану Київського, Дніпровського, є люди, які народились під час в річницю Незалежності. Онуки мої в 13-му році, в червні місяці народились, а вже в листопаді вони приїхали з візочком, з коляскою, з мамою, щоб діда підтримати. Ну, зрозуміло, півроку їм, але вони вже там стояли поряд. Ну, може, виховувати будемо націю таким чином? Своїм прикладом, своїми діями, чесними, прозорими, перш за все. Дякую вам, що сьогодні до нас звітали. На жаль, ефірний час в нас спливає, хоча про це можна ще довго говорити і варто про це говорити, правда? Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був Віктор Романенко, учасник Революції Гідності, та Наталія Гейман, громадська активістка, поетеса. Говорили про події Євромайдану, адже 21 листопада – День Гідності та Свободи. Мене звати Анна Гробенчук. Дякуємо, що були з нами.